Шановні українці, з вами Сергій Шахов. Так багато балачок і всяких анонсів в ЗМІ. Хочу сказати, відчуваю себе я нормально. Почалося все це три дні тому. Саме температура почалася. Температура 38, і я як нормальний громадянин України викликав лікарів. І. Здав аналізи спочатку на грип. Аналізи показали отрицательну форму. Коли я запитав, чи є аналізи і тест на коронавірус, лікарі відповіли, що ні. Це була лікарня Добробут. Далі викликав на другий день лікарів спеціально, щоб перевірили мої легені і перевірили ще раз температуру. Дали нормальні, прості мені рецепти: це більше пити води. Можна макнути 50 грам, але я не п'ю, не хворе, не подлюка, але я не п'ю. І в цій ситуації просто як лікувала мене мама, бабуся, малина, лимон. І от сьогодні я відчуваю себе вже нормально. Температура впала, дай Бог, що так і буде. Перед тим я з лікарями, коли спілкувався, все ж таки сказав, щоб вони взяли і кров, і з полості рота, і з носа взяли аналізи. Може, все ж таки є підтвердження тестів, все-таки в країні. Взяли, коли аналізи на коронавірус. Сьогодні тільки сьогодні, уявіть, зателефонували мені ліка... з лабораторії, і типу сказали, що підтверджується коронавірус. Зразу хочу всіх зазна... всім зазначити, це не так страшно, як його малюють. Треба прибирати паніку. І якщо шахов хворий на коронавірус, і я отримую документ з лабораторії державної, що все ж таки я захворів, нема питань, буду доповідати кожен там го... кожен день, що відбувається з моїм організмом. Хочу, щоб всі знали, паніка сьогодні нікому не на користь. Треба паніку прибирати і максимально дезінфікувати свій організм. Я сьогодні знаходжуся на карантині, вдома, нікого не підпускаю до себе. І ви спочатку почули, що одразу тільки я почув, що в мене є температура, я викликав лікарів. Тому і вам бажаю. Головне, я сьогодні переживаю за людей. Пенсійного віку, тому що саме кажуть, що цей цей вірус розповсюджується і вбиває людей там віком 80 років. Оце на жаль величезна проблема. Головне, щоб такого не було, як лякають, і все ж таки наші вчені знайшли ліки від цієї хвороби. І сьогодні всіх закликаю максимально уважно ставитися до свого організму, тільки відчули слабкість, тільки відчули температуру. Ну і взагалі треба дотримуватися закону, карантину. Посидьте, будь ласка, вдома. Те, що стосовно моєго організму, ви зараз бачите, що я на зв'язку німецькі лікарі, німецькі лікарі вчені говорять про те, що планета перехворіє на 75%. Цієї хвороби, і я вважаю, що ну, нікуди не уникнути цього. Ну, я вважаю, що це не страшне таке захворювання, а просто грип. І треба, як тільки відчули ви себе погано, одразу викликати лікарів. Головне, щоб лікарі приїжджали, бо в Україні сьогодні Моз ну, не в найкращому стані. Ну, в принципі, Дякую і вийду ще через пару годин на зв'язок. Те, що стосовно сьогодні розповсюдження саме політиками класу А, що у шахово коронавірус, це може бути такий, знаєте, хвиля незрозумі... незрозумілих нападків. Вважаю, що це взагалі неправильно. Тримайтеся і чекайте мого ще раз виходу в ефір. Дякую.